Опа. Е. Да, глубина хорошая. Так, настраиваем наше пианино. Опа. И опа, свинерочек. Так, тихо. Не кричи. Так, что ты відпав? Давай вот так. Так, байтранер, обов'язково. Гляньте, як гарно стоїть. Друзі, гляньте, яка краса. Дніпро, найкраща річка у світі. Сонечко встає. Та. Так, я сьогодні з самого ранку. Бачите, по времени 7.17. І ми з вами на місці. Всім привіт, всім здоров. Руслан, канал Крута Рибалка. Друзі, всім доброго ранку. Хочеться привітати вас з Новим роком та побажати тільки одного, щоб цей рік був переможний во всіх сенсах. Слава Україні! Героям слава! Ну, друзі, що по прикормочці сьогодні? По прикормочці у нас чорний чеснок замішав і помлящ плотва зимова. Тобто, ну і опарик, понятне діло. Мотиля я не знайшов, будемо ловити сьогодні чисто на опариш. Бо що приїхався, мотилька щось ніде не продають. Бачите, яка погода. Сьогодні у нас продають плюс 10. От така от зима. Хоча я вам скажу, що через недільку, я дивився, продають морози. До мінус 10, то можна трошки більше, трошки менше. Так що подивимось. Дай Бог, може ще буде льот. Ну, а сьогодні у нас в темі дня, так сказати, будуть пружини. Будемо дубасити на пружини. Я надію, що якогось карасика, плотви, може, піймаємо. Подивимось. Карасі-то є тут. Іноді буває і плотва доволі непогана підходить. Ну, не буду, так сказати, загадувати. Ну, а вам, як завжди, гарного перегляду. Гостіть гаки та поїхали. Давай, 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 давай. Опа. Друзі, перша покльовочка. Що там у нас? Ого. Це времени пройшло, звісно ж. Не знаю, часа два, мабуть. Що там? Плотва. Плотва. Вода прозрачна. Плотва, та ще й не одна. О. Йо-моє. Тихо. Плотва. Ну таке, звісно. Ну хоча розмір такий, бачите, ладоха. Да. Не знаю, брати її чи ні, так сказати. Ну. Ладно. Пливи, а поки тебе брати не буду. Вон тюнь-тюнь-тюнь-тюнь. Яка різа. Щось карася нема, знаєте. Щось карася нема. Так, і це у нас каша була оця зимня. Там. Ага. Ну, не знаю, подивимось. Щось поки тяжко. Не знаю, може сонечко вийде. Та буде діло. Так, іноді, знаєте, спінги дергає, він така. Маленька плотва там дає нашим пружинам житті. Так. Ну ладно. Це ж таке діло. Опа. Погнали. Зараз. Так, трошки ближе кину. Може буде діло. Щось поки карасик не хоче. Ох, сьогодні погодка, я вам скажу, плюс 10 продають. Оце зима, так зима. Так. Так що, карася поки нема. Бачите. Плотва. Я так, ви знаєте, походив, поспрашував у рибаків теж. Плотва, де хтось десь там якогось одного карася піймав. Що поки з карасям щось тяжко, може він вийшов отсюди. Ну нічого, рибачимо далі. Щось на фідеро клюнуло. А ну, цікаво, плотва чи карась?
щось є. Да, плотва. Ну, гарненька. Йо-моё. Будем сьогодні плотву ловити. Ну, така ладоха. Ну, покрупніше трошки було. Та було поцікавіше, а так. Так, що тут треба додати? Трошки треба додати кашки. Так, це у нас чорний чеснок, я поставив на фідерок. Що пружини щось стоять. Карася поки нема. Карась карасьом, а думаю, поставлю фідерок. Там може якусь плотву будемо ловити. Сказати, щоб не скучно було. Все. Трошечки є. Так, тим більше тут трохи лівіше поставив, тому провірю містячок. А вдруг. Так, ну що, погнали? На рибешку на плотву. Я так поняв, що сьогодні будемо плотву ловити. Щось карасі не спішать до нас. На нашу прикормочку. Ну, тут таке. Поки чайку і бутербродик сирком. Обід, друзі. Рибалка, рибалка. Хочеться вже поїсти. Не знаю, щось. Карася нема. Може глухозім'я, не клює. Ось і плота б хоч би більш-менш розмірів була, а так, ви ж самі бачите. Така, ладоха. Ну так, це чисто так, спортивний інтерес половити її туди-сюди, ловити та відпускати. Ну, ви ж знаєте, вже було ли головний процес. Перебачимо ще. Я скажу, що кльов сьогодні такий. Всі там вон сидять. Таке, чекають. Всі чекають. Вчорашній день. Ну, кльов слабенький. Ну, ладно, друзі. У кого обід, хто їсть. Всім смачного. У мене теж легенький перекусик. Щось буде цікаво. Будемо включатися. Я так поняв, сьогодні буде у нас плотва. Тими дням по два. Ну, теж непогано. Друзі, фідрок. Опа. Дай чаю попити. Фідрок спрацював. Так, є хто там? Є. Плотвічка. Опа. Фу, ще одна. Піде. Так. Є, бачите, потроху діла йдуть. Може чаю не встиг попити. Так, ну ладно, зараз заб'ю та будемо закидувати. Бачите, фідерок працює. Поцікавіше, ніж пружинки. Ну, опа, як довбе, опа, єсть. Так, фідерок сьогодні виручає, друзі. О, це таке, вроді, покрупніше щось. Вам там видно? Чи така? Ну, приблизно десь така. Опа, бачите, ще одна. Плотва стала на корм. Це вже такий опарик потріпаний. Ну нічого, ми його зараз закинемо. Правильно, що його париться. В принципі, нормально. Будемо, значить, сьогодні ловити плотву.
А що робити? Що криє тайлою? А, йо-моє. Рішив поміняти кашу. Бачите, а там сидять подруги. І не клюють. Так. Ще щось запутали тут мені. Так, ладно, одну. Бачите, така міленька. Дуже міленька плотва. Та що ж там таке? Це вже взагалі. Ну, головне, що кльов є. Кльов є. Так, кльов дрібненької плотви. Так, ладно, перезарядим зараз. Бачите, треба тут все обновити. Я паріка нового насипати. І кашки додати. Нормально. Так потрохи, потрохи. Та й плотви наловим. Понятно. Тихо. Це вообще карандашово. Так, тихо, тихо. Не запутай мені. Сьогодні день плотви. Друзі, день плотви. Ну. Що я вам скажу? Піде така рибалка. Бачите, вона шарик не хоче. Так, один мотильок уберем. Ой, мотильок, опариш. Мотильок. Так, да, сьогодні мотилька нема. Може на мотильок би і було діло. На плавище, бачите, не хоче. Поки тихо. Це, так сказати, літня приманка. Боже, що воно там мені напутало? Опа, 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 опа. Літом вона працює на ура. Так, і каша закінчується. Чорний чесничок. Сьогодні працює по плотві. Так, опа. І опа. Так, будемо чекати. Може покрупніш підійде. Правильно, друзі. Так, ну що, погнали за плотвою. Є, ага, трішечки є. Опа. Багато не будемо заміщувати. Щось у нас зараз стоїть дуже хорошо. Вода холодна. Прикормочка стоїть. Просто супер. Багато замішувати не треба. То потім викидувати прийдеться. О, уже запах який. Помню, літом чорний чеснок, сладкий карась, та просто огонь. Працює. О, зараз воно настоїться. Потім подивлюсь, може ще додати трішки води. Чи так піде. Ох, а запах який. Та понятно, зібрала всю таку маленьку плотву. Ага. Ну, пойдет. Так, ты что, два крючка сделал? Не, один. Так, сегодня такая ладоха. Трошечки бы покрупнейше было бы дело. А так, ладно, даже кашу не буду забивать. Так и закинем. Я думаю, она стоит и целая стая. Так, что это? Каже, думаю, багато і не треба. Так, там трошечки друге місто кину. Подивимось, може там щось поцікавіше буде. Так, тихо, тихо, тихо. Тихо, тихо. Друзі, тихо, тихо. Дико ізвиняюсь. Хтось риби начистив, каже, добряче.
Это всякие лузги. Похоже на карася. Та и маленькая есть. Может и плотва. Так что рыбка есть. Рыбка есть на Днепре. Что хочется сказать, друзья? Значит что, сейчас в районе десь 12 години дня. Время обід, так сказати, клює плотва. Клює плотва доволі непогано. Ну, ви ж бачили самий розмір. Така максимум до ладошки. До ладошки. Тобто така от плотва. Ну, в принципі, посидіть, кайфануть, віддихнуть на ура. Можна так надубасити цієї плотви невеличке відро. В принципі, рибалочка є. Ну, невелика, звісно, ця плотва. Карася нема. Карася сьогодні ми щось не знайшли. Хоча на цьому місці я був не раз. Ну, щось сьогодні з карасем не заладилось. Ну, це ж таке. Головне, що сьогодні віддихнув. Погодка сьогодні просто огонь. 40 градусів, наверное, на сонці 12, а може і 15. Ну, десятка точно є. Коротше, отака от рибалочка. Буду крутити педалі, їхати домой, тому що ловити цю плотву щось не дуже цікаво, я вам скажу, якщо чесно. Фідерок нас сьогодні підвиручив немножко. Плотва на неї клювала доволі непогано. Там ще ж, я всі покльовочки не знімав. Буває ще маленька клює, така, як палець. Як палець ось така. Ну так, ми ж бачили, така до ладохи в нашому залі є. Десяток плюс ми, я думаю, піймали. Тож, друзі, така от рибалочка. Дякую за перегляд. З вами був Руслан, канал Крута Рибалка. І до зустрічі. Всім пока!